Дітям таке не до смаку. Так кажуть батьки про ланчбокси, що з 1 вересня пропонують у школах на обіди. Дніпровське підприємство-постачальник критики не боїться. Вислуховує незадоволених та коригує меню. Сьогодні в одній зі шкіл Дніпра презентували оновлені страви. Що змінилося? Як відреагували батьки? Що їм сподобалось, а що ні? Розкаже наша Ксенія Симоненко. На презентації оновленого меню питань у батьків було багато. Тобто ви це меню, яке ви заявили на тендер, воно до нового року змінитись не може. Дивіться, зміни, я вам кажу точно, ми почули і побачили вже сьогодні. Ви їх зараз побачите. Керівник підприємства, що постачає ланчбокси, каже, готовий вислухати будь-яку критику. Він виступає за відкритий діалог. Так були помилки, ми їх виправляємо. Ми дуже швидко намагаємось реагувати. Ми запросили нового фахівника. Ми розробляємо нові страви в межах дозволеного. Наша основна помилка заключалася в тому, що ми занадто сумлінно виконували законодавчі норми. Ми не учли, як то кажуть, дитячі вподобання. Тож наразі ми робимо все можливе, щоб страви були одночасно і корисними, і також смачними. Втім, змінити меню повністю наразі неможливо, каже Михайло. Тому поки на підприємстві його лише оновлюють. Змінюють страви так, аби ті мали більш звичний вигляд для дітей. Був у нас овочевий салат, який називався капуста з морквою. Коли дитина відкриває цей салат, що вона бачить? Суха капуста. Що ми зробили? Ми оставили цю капусту, але ми ще додали овочів, бо салат овочевий. Ми ще додали томати, ми ще додали огірки. І навіть цю капусту, яка там є, ми її, знаєте, навіть трошечки пом'яли, щоб вона була трохи м'якішою. Майже 2 тижні тому Іванка пішла у 1 клас. Шкільні ланчбокси їй смакують не дуже. А особливо не подобається... Рибна котлета. Не подобається рибна котлета? А це ситний обід кожен раз? Чи інколи, можливо, тобі не вистачає? Інколи не вистачає. А от зараз ти кушаєш спершу це зелененьку, вона тобі подобається? А що б ти хотіла, щоб було замість спершу? Що це другое? Мама дівчинки каже, зі школи її дитина щоразу приходила голодною. Це було 2 тижні постійного нарікання, що не смачно, що їжа холодна і що дитина голодна. Вона приходить, вона не з'їла кашу, бо каша була не смачна, рибну котлету вона не любить, салат, де багато капусти, вона не любить. І за цього вона їла яблучко, родзинки, хлібушок, чайок. Найбільше критики до шкільних ланчбоксів висловила Олена Зеєва, мама 10-класниці. Її донька має проблеми зі шлунком, тому пані Олена вкрай занепокоєна шкільними ланчбоксами. Ми всі бачили фото в соцмережах, як цей посуд плавиться, а на презентації директор каже, що він до 160 чи до скільки він там градусів, да, в печі може витримувати температуру. Питання в якості. Також у нас є питання, де готується їжа, яким чином вона запаковується, скільки їй годин, а може днів чи тижнів. Ми ж не знаємо, не розуміємо. Антоніна Змієнко, голова педагогічної ради, з доріканнями на якість їжі не погоджується. Каже, готують все правильно. Початку навчального року сталися певні збої. Ну, сьогодні нам пояснювали представники фірми, що ці збої сталися в результаті повітряної тривоги, що вони були не підготовлені, ну і певні у них були проблеми. Сьогодні вже багатьом дітям і батькам, яким вони надсилали, та й ми сьогодні куштували, харчування сподобалося. Сподіваємося, що вони виправлять свої помилки і в наступному тижні вже і постійно якість харчування буде відповідати тому, що було проведено в тендері. Підприємство-постачальник ланчбоксів обіцяє і надалі оновлювати своє меню, аби діти були ситими та задоволеними. Задля цього вони пропонують батькам проводити такі зустрічі щотижня, аби нарешті досягти ідеального результату. Ксенія Семененко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».